Виявляється, українці ні на що не здатні і не можуть самі завдавати ударів далекобійною зброєю по Росії. Можливо, це лише із використанням американських і європейських супутників, що нібито автоматично робить ці країни учасниками війни. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал і додивіться відео до кінця. Українці абсолютно не здатні керувати далекобійною зброєю і не зможуть завдавати нею ударів глиб Росії. Хіба що лише за допомогою розвідданих із супутників, яких немає в Україні, а є натомість лише у США та Євросоюзі. Тож наводити координати, куди має влучити така далекобійна західна зброя, можуть лише військові НАТО. Принаймні, таке заявив Владимир Путін. Наносити удари сучасними високоточними системами. Завдавати удари сучасними високоточними системами великої дальності західного виробництва українська армія не здатна. Вона не може цього робити. Це можливо лише за умови використання розвідувальних даних із супутників, яких Україна не має. Це дані виключно із супутників Євросоюзу або США, загалом із супутників НАТО. За словами керівника головного управління розвідки Кирила Буданова, західні дані справді доповнюють українську розвідку. Зокрема, країни-партнери надають дані з супутників, які Україна надалі може використовувати для наведення ударів по окупованих територіях та вглиб РФ. Як пише видання The New York Times, після наступу ЗСУ на Курську область США та Британія надали Україні супутникові знімки Курщини. Це дозволило командуванню військ краще відстежувати російські підкріплення, які їх можуть атакувати. І окрім цього, Україна купує супутникові знімки в приватних компаній. Водночас Україна має і власні супутникові дані. Ще у серпні 2022 року фонд Сергія Притули на донати українців придбав доступ до супутника фінської компанії ICI. Відтак, Міністерство оборони у цілодобовому режимі може отримувати актуальні супутникові знімки. Щобільше, цей супутник є кращим за американський Maxar Technologies, дані з якого також отримує Україна. Перевага фінського супутника у тому, що він працює за допомогою радару і випромінювання прибувається крізь хмари, задимленість та навіть крони дерев. За допомогою нього ЗСУ можуть відстежувати об'єкти на землі вдень та вночі, попри дощ, сніг або туман. Станом на 26 червня 2024 року за допомогою супутника ICI зробили 4173 знімки ворожих об'єктів. Це нівелює слова Путіна, адже Україна має власні дані супутника та не завжди покладається на інформацію з США або інших країн. Своїми заявами російський диктатор вкотре намагається дискредитувати сили оборони і показати, що Україною буцімто керує Захід. Адже самі Україні ні на що не здатні. Схожі заяви лунали і після того, як Україні передали літаки F-16, установки «Хаймерс» та системи ППО «Петріот». Тоді фейкомети також казали, що Україна не має своїх операторів і без західних військових буцімто ніяк не обійтися. Але Росія здебільшого звинувачує Україну в тому, що робить сама. За інформацією Міноборони і незалежних розслідувачів МОЛЬФАР, РФ також найімовірніше купує дані супутників в американських компаній. Проте в Росії у цьому ніколи не зізнаються, адже вигадана велич їхньої країни розпадеться дуже швидко. Насправді НАТО думає не про дозвіл Україні бити західною зброєю в глиб РФ, а про те, щоб ухвалити рішення напряму брати участь у війні. Бо ж використання західної зброї великої дальності проти Росії означатиме пряму участь країн НАТО у війні на боці України. Власне, це знову з виступу Бункерного. Річ йде не про те, щоб розрішати українському режиму. Мова йде не про те, щоб дозволити українському режиму наносити удари по Росії цією зброєю чи не дозволяти. Мова йде про те, щоб прийняти рішення, чи країни НАТО напряму беруть участь у воєнному конфлікті чи ні. Раніше США справді заборонили Україні використовувати далекобійну зброю по території РФ через побоювання ескалації війни та, можливо, використання ядерної зброї. Хоча насправді саме Путін та його оточення вдаються до ескалації. Ще навіть до початку Великої війни Кремль погрожував світові застосуванням ядерної зброї. А після 2022 року своїми заявами Путін ще й намагається залякати Захід та знизити допомогу Україні і її спробування
спроможність на використання наданої зброї. Російський диктатор каже, нібито НАТО лише намагається стати учасником війни. Хоча до цього він і його поплічники стверджували, що Росія вже воює з НАТО і Заходом в Україні. А ще Путін нарешті визнав, що Крим – це Україна. Адже на територію окупованого півострова вже прилітали далекобійні американські та британські ракети. Того самого Криму, який Росія незаконно називає своєю землею. То виявляється, що Путін все ж таки не вважає Крим російським. Ще не наданий дозвіл Україні бити далекобійною західною зброєю зробить НАТО учасником війни. Таке заявив Путін. Тоді як голова МЗС Росії Лавров каже, що Захід нібито ще давно дозволив Україні атакувати РФ цією зброєю. У нас немає сумнівів, що рішення про зняття обмежень на використання далекобійної зброї для атаки на територію Росії було ухвалене давно. Тобто НАТО все ж таки є учасником війни. Кремлівська пропаганда постійно повторюється, але подекуди заяви навіть офіційних представників РФ йдуть врозріз, щоб заплутати пересічних росіян та змусити повірити у все, що кажуть на горі. На момент запису цього відео Україна досі не отримала офіційного дозволу використовувати далекобійну західну зброю вглиб РФ. Раніше анонімні джерела в британському уряді дійсно повідомили виданню The Guardian, що Велика Британія дозволила Україні використовувати крилаті ракети «Шторм Шедоу» по цілях вглиб Росії. Однак під час останньої зустрічі 13 вересня 2024 року президент США і прем'єр-міністр Великої Британії все ж таки офіційно не оголосили про дозвіл Україні на атаки такою зброєю. Про заборону на її використання пізніше сказав і президент України. Дозвіл бити далекобійною зброєю по Росії означатиме удари не по військових об'єктах, а по соціальній інфраструктурі. Цю вигадку озвучив вже прес-секретар російського диктатора Пісков. Україна продовжить ось ці свої терористичні атаки. І з великою часткою впевненості можна припустити, що вони намагатимуться завдавати ударів по соціальним об'єктам. У такий спосіб РФ чергове намагається звинуватити Україну в терорі, щоб після якогось теракту в Росії, до якого жодним чином не причетна Україна, пересічні росіяни ненавиділи саме українців. Це посилює їхній бойовий дух і гуртує навколо так званого ворога, придуманого Путіним. У реальності ж саме Росія скоює воєнні злочини та завдає масованих ударів по цивільній інфраструктурі України. Це підтверджують численні фото та відеодокази, а також міжнародні організації та іноземні лідери. Тоді як Україна вражає саме військові об'єкти в Росії, аби знизити наступальні можливості РФ та виробництво тієї самої зброї. Попри відсутність дозволу від Заходу, Україна нарощує власне виробництво далекобійної зброї та вражає виключно військові цілі на території Росії, як от нафтобази або аеродроми. Однак власної зброї не буває забагато. Україні треба дозвіл партнерів на удари західною зброєю по РФ, аби ще активніше зменшувати кількість російських літаків, дронів, ракет та заводів з їхнього виробництва. В одному з фейків раніше ми говорили, що слова кремлівських представників іноді можуть йти в розріз. Насправді, навіть слова одного представника, наприклад, Піскова, можуть відрізнятися. Спочатку прес-секретар Путіна каже, що удари України далекобійною зброєю вглиб РФ призведуть до відповідної реакції РФ. Але потім він вже стверджує, що не треба очікувати якихось реакцій, бо так звана СВО і є відповіддю на такі удари. Розумієте, не варто всюди очікувати якихось відповідей. Спеціальна військова операція і є відповіддю на всі ці дії. Помітно, що риторика Кремля дещо змінилася. Раніше після переданої Україні зброї Росія залякувала українців жахливими наслідками, а зараз дають, буцімто, так і треба, і все йде за планом. І вчергове росіяни посувають свої так звані червоні лінії, якими так залякували світ. Щобільше, слова Піскова не відповідають його ж попереднім заявам. Адже так звана СВО, а насправді вторгнення РФ, розпочалося задовго до розмов про атаки України далекобійною західною зброєю вглиб РФ. Росія напала на Україну ще у 2014 році, коли Захід і не думав про передачу далекобійних ракет. Проте для Росії будь-який крок Заходу на підтримку України стає виправданням вторгнення. Треба ж якось підсилювати у росіян віру в слабку Україну, злий Захід та непереможну Росію.
Риторика кремлівських пропагандистів справді може змінюватися, але основні наративи залишаються такими ж. Українці нерозумні, Захід тягує їх у війну, ми воюємо з НАТО. Попри це, допомога Україні від Заходу продовжує надходити, і будь-яка зброя має обмежений діапазон дальності. А от російська пропаганда – ні. Вона намагається вразити будь-кого та на будь-якій відстані. Щоб не стати жертвою російських пропагандистів, варто завжди перевіряти інформацію в надійних джерелах. Щодня ми це робимо та публікуємо спростування російських фейків у наших соціальних мережах. Підписуйтесь на цей канал, аби бути впевненим, що точно знаєте правду.